Олег Жданов, військовий експерт, вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, наші шанування. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Олеже, хотів би нашу розмову розпочати з того, що сказав пан Залужний. Отже, Збройні Сили України крок за кроком створюють умови для просування вперед. Я б хотів би, щоб на початку ви оцінили загалом ситуацію на фронті. Можливо, ви окремите один або декілька з напрямків, які вважаєте зараз найважливішими для аналізу. Прошу, будь ласка. Ну, дивіться, найважливішими для аналізу треба брати Таврійський напрямок загалом, а там розділяємо його на Бердянський і Мелітопольський. От це два напрямка, ну, правда, немає пріоритету серед них, вони обидва важливі, і ну, визначити чітко, що де буде головний удар Збройних сил України, на сьогоднішній день не є можливим, що... Для в принципі, я би рахував, що це дуже добре, і ворог теж саме не може визначити, де ми будемо наносити. Так що отакі дві ділянки – це основні. Пане Олеже, про техніку, яку нам постачають Сполучені Штати Америки, зокрема про Абрамси, хочемо поговорити, що на початку осені в Україну вже мають прибути перші танки. І Сполучені Штати Америки офіційно схвалили це рішення, як передає Українформ, за посиланням на CNN. Про це заявив головний закупник зброї для армії США Даг Буш. Ми розуміємо, що 30 танків кардинально не змінять ситуацію на фронті, але як ці танки можуть повпливати хоча б якимось чином на ситуацію, яка є станом на зараз на півдні, і, зокрема, на сході нашої країни? Ну, ви абсолютно праві, в плані бойових можливостей один батальйон, там батальйон, 31 машину вони передають, ну, він кардинально нічого не змінить. Але з точки зору навіть політичної, що американські танки сьогодні будуть воювати в складі Збройних сил України під прапором України, це, я думаю, що це ще одна політична перемога. І для ворога це створює, ну, не такий вже й гарний моральний та емоційний дух в плані того, що озброєння йде, спектр озброєння розширюється. От, і завтра вони можуть зустріти ще щось більш потужне в лавах Сил оборони України. А ось, пане Олеже, щодо можливостей поповнення своїх ресурсів технічних в Російській Федерації, цікава інформація, що за час повномасштабної війни Росія зняла зі зберігання понад 40% радянських танків та бронетранспортерів. Є така досить відома, фактично, чи не найбільша база законсервованої техніки, вона знаходиться в Бурятії. І ось там видання The Moscow Times вже аналізує супутникові знімки і зазначають, що, ну, майже половина була звідти вивезена, так? Тобто вони стали ці машини в стрій, або там намагаються їх відновити. Ось як би ви оцінили зараз можливості, саме технічні, нашого противника, з огляду на те, що техніку палимо чи не щодня, точніше щодня, і досить таки багато? І чи є спроможності виготовляти нову? Ну, з новою дуже важко. На жаль, спроможності такі мізерні, але вони є. В деяких ситуаціях Росії вдається обійти санкції і отримати якусь партію тих чи інших комплектуючих для виробництва машин. От. А так, в основному, це відновлення тих машин, які знаходилися на довготривалому зберіганні. І фактично більша частина запчастин йде за рахунок розбракування. То вони вибирають те, що поліпше ремонтують, те, що погірше, вони розбирають на запчастини. До речі, тому такий великий відсоток. А судячи з тої техніки, яку ми вражаємо, то, ну, допустимо, як брати по танках, то ми пішли вже на другий комплект Збройних сил Російської Федерації. У них 3500 було в бойовому складі на момент початку вторгнення в Україну. Сьогодні ця цифра вже більша. Так що це вже другий комплект. І ми вже стикаємося на фронті, ми бачимо зразки цих танків, які фактично не проходять модернізацію. Якщо перші машини, які знімалися зі зберігання, там мінявся приціл, ставилася там нічна гілка, мінялися засоби зв'язку, одягалася там активно-реактивна броня, то сьогодні такого вже немає. Просто в ліпшому випадку варять мангал,
як ми його називаємо, це роблять обрештування верхньої полусфери башти від начебто, що це допомагає від джевелінів. От і а так танк залишається в тому вигляді, в якому його й виробили, тільки технічно справний. Пане Олеже, продовжені теми, яку ми зачепили про техніку, і повертаючись до все ж таки Абрамсів, хотіла ще поставити вам запитання. На вашу думку, чому саме така кількість Абрамсів буде вже є на території нашої України? 31 танк. Це, ну, якщо так загальному подивитися, це дуже мало. Така кількість одиниць, яка може використовуватись на території нашої країни. Проблема в чому? В тому, що є умови відсутності бази для обслуговування і ремонту цих танків. Це з огляду на використання авіаційного пального для Абрамсів. Це нестача самих Абрамсів на території Сполучених Штатів Америки. Що саме? Чому саме така кількість? Я думаю, що це політичне рішення. Кількість обумовлена тактичною одиницею. Справа в тому, що батальйон – це основна вогнева тактична одиниця, яка, до речі, не тільки в наших Збройних силах, а в багатьох арміях світу вимірюється батальйонами. Тому комплект 31 танк. Що стосується взагалі, чому не два батальйони, не три, не п'ять, то тут вже ми стикаємося з політичним рішенням Білого Дому. І не стільки технічні умови. Ми експлуатуємо Т-80, те ж саме авіаційний керосин, авіаційний газ і такий же газотурбінний двигун, ну, аналогічний газотурбінний двигун. Так що у нас є досвід, є особливості, їх можна навчитися. Організувати центр технічного обслуговування та ремонту, ну, не проблема. Ми маємо досвід з тими ж самими леопардами. І в Польщі вже працює, і зараз в Україні намагається його організувати, цей центр. Так що тут суто політичне рішення, яке сьогодні озвучує Білий Дім. А воно базується, скоріш за все, воно може базуватися на симпатіях виборців. Там, як би там не говорили, але Сполучені Штати готуються до виборчої кампанії, президентської кампанії, яка починається в наступному році. І Білий Дім дуже так ретельно стежить за настроями. А сьогодні, на жаль, ми трошки послабили інформаційну війну, чи інформаційний, будемо так казати, інформування електорату чи громадян країн, як Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів, в плані пропаганди того, що нам треба допомагати. І там ці рейтинги знижуються. Тому я думаю, що Білий Дім, можливо, оглядається на оці рейтинги підтримки України, які, на жаль, почали трошки знижуватися. Ну, а до речі, свого часу не так давно в Німеччині електоральні вподобання і фактично симпатії для України, вони посприяли передачі, пришвидшенню передачі того чи іншого озброєння. А як зараз? І тут, звичайно, в контексті Таурусів, ми бачимо, що дискусія, вона триває, дискусія і в правлячій коаліції. Утім, думки неоднозначні. Але менше з тим, якщо це вже вийшло на таку загальну площину, фактично світову, то тут ви більше схиляєтеся до того, що Німеччина все ж таки, знову ж таки, після багатьох і тижнів, а то й, напевно, що радше сказати, місяців вагань надасть Тауруси. І трішки нагадайте, будь ласка, глядачам і нам теж про можливості цієї ракети. Дивіться, що стосується надасть чи не надасть, думаю, надасть. Питання часу. Справа часу, коли все ж таки консенсус, повний консенсус в Бундестазі буде досягнуто, і вони зможуть проголосувати, щоб прийняти рішення стосовно їх передачі. Що стосується класу і типу... Так, пане Олеже, що стосується класу і типу, на цьому поки що ми так призупинилися, поставили три крапки. Пане Олеже, будь ласка, щодо класу і типу, так, будь ласка. Що стосується класу і типу ракети, то це крилата ракета. Вона десь близька до Storm Shadow і французького скальпу. Єдине, що на сьогоднішній день вона буде з найбільшою дальністю. В неї заявлено так в технічних характеристиках 500 кілометрів дальність ураження цілі.
А це дасть нам змогу з будь-якої прифронтової зони покрити всю окуповану частину території України. А так, і характеристики майже такі ж в плані і швидкості, і в плані висоти польоту і такого іншого. І вона теж повітряного базування. Пане Леже, ну, тобто це ракета навіть з більшою дальністю, ніж ракети плюс 200 кілометрів. Атакумс, так. Ми отримуємо, ну, да, вона буде і, до речі, Атакумс, він до 300 летить, а ця ракета 500. Так що ми фактично, якщо нам їх передадуть, ми отримуємо плюс 200 кілометрів гарантованої дальності ураження противника. Пане Олеже, про море трохи зачепимо, у нас не так багато часу залишається. Заява Володимира Зеленського. Росія може залишитися без кораблів, якщо продовжить обстрілювати Україну, блокувати Чорне море для цивільних суден. На вашу думку, як відбувається ось ця еволюція наших морських дронів? Також про спроможності хотіли поговорити. Про бухти, місця базування для ворожих кораблів. Ми розуміємо, що не в безпеці вони перебувають, навіть якщо десь намагаються ховатися, все одно є влучання, є можливість того, що буде така доля, як у крейсеру Москва. Ну, скажу так, що це цілком вірогідно. І президент абсолютно вірно все зробив в плані того, що не тільки ми показали, спочатку ми продемонстрували наші вогневі можливості, а потім президент зробив політичну заяву стосовно, що якщо війна, ну давайте воювати. Ми готові вступити в бій і тримати тут і оборону, і проводити наступальні операції в плані знищення угруповання кораблів ворога, яке загрожує нам на морі. Тим більше, дивіться, як ми зросли в плані організації морських операцій. Ми вже сьогодні проводимо комбіновані операції, повітряні дрони і надводні дрони. Це комбінована операція, і противник, ми намагаємося його ввести в оману в плані того, що звідки ж захищатися, де головна загроза, в повітрі або на морі. Так що у нас вже є досвід, який ми напрацьовуємо на практиці, і я думаю, що ми далі треба продовжувати цю тенденцію, для того, щоб загнати ворога в його порти, і щоб він навіть не висовував. Почули вас, пане Олеже. Дякуємо за участь в нашому етері, за ваші думки і коментарі. Нагадаємо, що Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.